Топ-доктор 2019. Мешканці Одеси, Херсону та Миколаєва можуть проголосувати за кращого, на їх думку, лікаря південного регіону України. Голосування триватиме майже місяць. Обмежень за категоріями немає. Всі спеціалісти можуть залучитися до рейтингу. Організатори проекту в свою чергу рекомендують при виборі звертати увагу на власний досвід спілкування з лікарем, стаж його роботи та порядність. Я очень надеюсь, что рейтинг станет вот тем вот довідником на українському, где каждый одессит, не только одесситы, но и жители южного региона в целом, смогут зайти, посмотреть и понять, к кому обращаться. То есть это очень важная информационная миссия. Мне очень приятно, что я имею к этому небольшое отношение.